Ще одне ДТП трапилося за кілька годин вже на вулиці Набережній. Внаслідок цього в Луцьку довжелезні затори. Десятки авто застрягли в тягучках на вулиці Яровиці, Стрілецькій та Набережній. Регулювати рух довелося патрульним поліцейським. Аварія трапилася орієнтовно о 17:00 30 листопада. Легковик наїхав на чоловіка. За словами свідків, пішохід раптово вискочив на проїжджу частину на заборонений сигнал світлофору. Чоловіка без свідомості забрали до лікарні. Очевидці кажуть, що постраждалий отримав серйозну травму голови.